Так, Валентин, доброго дня. Ну що, ми сьогодні для наших підписнички приготували наступну порцію альпійського бджільництва. І, коротше, попереднє відео, яке ми викинули за участі Валентина, в такому от форматі набрало понад 4 тисячі переглядів. І, окрім тих 4 тисяч переглядів, воно ще набрало дуже, скажімо так, резонансу широко. Наскільки широко, що я був дуже здивований, скажу вам чесно. Наскільки тема альпійських вуликів є неоднозначна, неоднорідна і багатогранна на сьогоднішній день. І ми будемо цю тему далі розвивати, тому що є велика кількість людей, є великий запит на те, щоб саме працювати в цьому напрямку, працювати в цій сфері. Ну, напрямок, в принципі, бджільництва, просто використовувати більш зручну технологію для того, щоб абсолютно всі люди могли користуватися цим всім, бо в когось спина може боліти. Когось може, не знаю, когось може просто фізично немає можливості. І на сьогоднішній день альпійське бджільництво, воно більш цікаво навіть не з точки зору, що ми можемо там позайматися якимось цікавим бджільництвом, а альпійське бджільництво цікаве саме з точки зору того, що є дуже багато людей з інклюзивними вадами на сьогоднішній день, яких безпосередньо збільшується, і в цьому винуваті не пасічники, не хтось, а саме винувата на сьогоднішній день війна. І для бджолярів, які мають такі інклюзивні вади, які будуть приходити з фронту, але вони хочуть далі продовжувати займатися бджільництвом, от я б на сьогоднішній день присвятив би от саме от цей наш спіч про альпійські вулики, я думаю, це великий плюс саме для того, щоб бджільництво не заглохло на етапі того, що просто немає кому займатися важкими корпусами там і так далі. Тому от так, Валентин, що ви скажете на цю тему? І давайте більш детально розберемо всі ці можливості альпійського бджільництва. Так, вітаю усіх. Відносно альпійського вулика, людям з вадами згоден на всі 100%. Візьмемо до прикладу тих людей, які по причинам здоров'я не можуть піднімати ваги дуже багато. І якщо взяти з усіх вуликів, які на даний момент у нас є в Україні, в більшості випадків, альпійський вулик на альпійську рамку, по вазі, і навіть я вважаю по простоті, в деякій мірі він займає перше місце. Бо якщо дитині там 12-14 років, вона без проблем може зняти в альпійському вулику той самий корпус. Для неї це не буде там важко, там, якщо там наполовину навіть медом там 4-5 кілограм зняти, це не буде важко. Якщо, наприклад, людина має там грижі, теж буде набагато легше, бо ми розуміємо, 35, 40, 50 кілограм зняти, навіть з рівня там, не знаю, там брюха, там, попереку, оці всі речі, то вважаю, що саме альпійський вулик на даний момент саме краще для таких людей підходить. Ну, в цьому Та і напрямку. взяти навіть я ось дивлюся направлення жінки. Ось, от у нас є фундація жінок в Україні. Є жінки, які починають займатися теж бджільництвом там для своїх тільки потреб, чи можливо ще більше ширше займатися. То альпійський вулик на початок він не такий важкий. Це ж не піднімати там по 20-30 кілограм, набагато легше. Та й людина, яка перший раз, наприклад, у бджільництві, вона буде звикати до бджіл. До того, що це не важко, а не буде так, що там перший рік купили два вулика, важко фізично, а ще якщо на вулиці жарко, підняли, опустили і задумались, а за що воно мені потрібно? Да, дуже часто буває, що коли люди доходять до того самого такого жаданого етапу, коли там корпуси забиті медом і там починають рвати спини, і тоді вони починають трошки під іншим кутом дивитися. Насправді є різні методики. Я колись був зняв відео про те, як правильно піднімати важкий корпус, і там більшість просто хіхотало. Ну, насправді можуть хіхотати, можуть не хіхотати, но я за 10 років свою спину не зірвав і працюючи за день відбираючи по 2-3 тонни меду на одні руки, тобто і в мене спина ціла, і я на сьогоднішній день з цим не страждаю, то я думаю, що все ж таки
методики по підняттю важких корпусів або методика взагалі по підняттю важких вантажів в будівництві, це дуже актуальна тема. Ну а знову ж таки, є люди, які не зможуть це робити вже фізично, і це причина не через те, що вони на пасті зірвали спину, то альпійські вулики дуже хорошо підходять. Валентин, чи можете ви сказати особливості збирання бджіл в альпійських вуликах на зиму? От що от зараз от ви збираєте бджіл на зиму? Да? От в Данівських вуликах це 12 рамкових, значить 7 рамок, рокіровкою зібрані в моєму випадку, щоб було 10-12 кілограм меду, і, в принципі, бджоли себе будуть добре почувати, ну, щоб вони були пролікувані і сухі. Все, це важливо. Вентиляція також важлива. Ну, коротше, цих важливо там є багато. Що важливо в альпійських вуликах? В альпійських вуликах, ну, наприклад, давайте візьмемо вже патову ситуацію, що в який спосіб так вийшло, що немає можливості там додати зимою голодним уже бджолам їжі, того самого меду. На вулиці прохолодно, мінус. Та якщо взяти, наприклад, там дадани, лежаки і інші, що зазвичай роблять? Зазвичай роблять там блінчик кидають зверху з канді, або є деякі бджолярі, просто-напросто розпечатують велику рамку і ставлять її зверху. Ось, це один із виходів. З альпійськими вуликами набагато проще. Якщо, наприклад, вийшло так, що потрібно їм щось, їжі не вистачає, потрібно їм дати, то людина, знявши просто-напросто кришку, бачить, що бджоли вже наверху, бо наш вузький вулик. І вже розуміє, що вже закінчується просто-напросто в них мед і їжа. В неї два виходи є. Перше – положити канді зверху, а другий вихід – такий же самий маленький корпус, просто зверху поставити, і вони просто піднімуться. І це відразу, грубо говоря, у нас три рамки дадам. І ми вже розуміємо, що в більшості випадків ця сім'я переживе, там, наприклад, це в січні, в лютому, чи коли там ви вже зрозуміли, що вона голодна, чи вже доходять кормити до кінця, в цьому плані набагато краще. Далі, у нас зазвичай сім'ї уходять два корпуси альпійських до п'яти, в середньому чотири корпуси. Ось, можна так сказати, по коліна. Маленькі такі вулики, невеликі насправді. Це не є, ну, взагалі проблема. І навіть як мій сусід каже, а що це в тебе там за ці ігрушечні маленькі вулики. Дитячі. Каже, це так. Мені каже, це, мабуть, тебе ці нуклеуси. Я кажу, та ні, не нуклеуси. Дивиться так на мене здивована. Покажи мені. Я йому показую, така маленька рамочка. Він такий взяв однією рукою. Ну, що там та рамочка? Кілограм 200, ну, максимум. Якщо роздута, кілограм 400. Ну, це в мене так було. Ось так подивився, каже, вона дуже цікава. Та й можна взяти і там чуть ли не до кишені, та й піти додому, сісти і їсти. Це краще, ніж ті великі рамки, що ти її береш, вона така важка, несеш, а ще бджоли тебе доганяють, бо відчувають цей запах меду. Ну, йому це дуже відомо, бо колись він мене теж просив мед, саме запечатаний, а йому кажуть, то в мене тільки великі дуже рамки на 300. Ось отак можу вам дати. Так що, якщо взяти в порівнянні, набагато легше формувати. Ми точно знаємо, що альпійська рамка зазвичай з медом уже вся запечатана. Положили в середньому, ну, в середню сім'ю, чотири корпуси альпійських, один на другий, це невелика, ну, відстань, висота насправді. Можна навіть на цьому сісти на стульчик і сидіти, і це все формувати там. І сформувавши так, відправляти легко взиму. Друге, я вважаю, що в альпійських вуликах важливо це, щоб не було вологості. Кожного свої там способи, там хтось дірки вверху робить, хтось там якісь відступи. Ну, по-різному люди придумують, і в альпійських, і не альпійських вуликах. То в моєму випадку головне, щоб не було протягу. І друге, щоб вулик, ну, він у мене уходить взиму, грубо говоря, на сітці дно, а верх трошечки кришка припіднята, ось щоб легко виходила волога. І ось так вони йдуть взиму,
і без проблем зимують. Для мене не є проблема там знати, чи є у них їжа, засталась чи не засталася. Так Валентин, що. по зимівлі орієнтовно, да, орієнтовно ви підвели невеличкий підсумок, дали відповідь. Далі, ви забираєте корпуса зайві. Як відомо, дуже багато пасічникам необхідно корпусів, точніше приміщень, для того, щоб зберігати корпуси. В цьому є певна особливість саме в промисловому бджільництві, тому що десятирамкові корпуси вони прямокутні, один в один стають пусті корпуси, 12-рамкові вони квадратні, один в один не стають, більше місця необхідно. Яка ж ситуація з альпійськими вуликами? Скільки вам потрібно приміщень для зберігання корпусів і сушнини? Ну, скажімо, на 100 бджолиних сімей в альпійських вуликах. Ну, у мене ситуація така. Я їх піднімаю на горище, вони ж не важкі, вони малоформатні, як кажуть. І цьому питанні набагато легше. Взяв і просто-напросто можна по драбині підняти, чи, наприклад, зложити. У мене є можливість ще з дерева ще старий-старий сарай. Можна там скласти, це не є взагалі проблема. І давайте от візьмемо елементарно корпуса, наприклад, Дадан. Людина зняла другий корпус і на одному корпусі відправляє бджіл в зиму. А другий корпус потрібно кудись дівати. І зазвичай вони відносять десь там, ну я не знаю, там, де зимівник, чи там, де, наприклад, я не знаю, якесь приміщення, і ці корпуси займають дуже багато місця. Якщо взяти альпійця, він маленький, його можна і так, як хочеш скласти. Навіть до того доходить, що під самий верх, якщо вже в людини місця немає, просто можна їм і закласти в будь-який спосіб. Ось. І знову ж брати Дадан на 10-12 корпусів, ой, на 10-12 рамок корпус, який важить, ну, мінімум 5 кілограм, то і взяти там кілограмовий 800 грам дерев'яний корпус альпійця, ну, я вважаю, навіть дитина зможе донести. Там 12-14 років легко взяти по одному кожну руку і донести, це не є проблема. Ну, альпійська система є насправді дуже цікава, особливо для музеїв, закладів освіти, там, де діти приходять на екскурсію. Це дійсно було б доволі класно для того, щоб дітей знайомити зі світом бджіл. Це дійсно потужна сильна штука. Дивіться, Валентин, ну, мед викачали, мед зібрали, у вас мед є. Що далі з цим медом робити? Ну, понятно, що треба продавати. Певно, треба було б сформулювати запитання так: яким чином відбувається реалізація продуктів бджільництва, в даному випадку меду, і наскільки є попит на ці от стільниковий, на цей стільниковий мед, на ці рамочки саме з альпійських вуликів. Тобто, наприклад, якщо ви 100 кілограм зібрали, скільки вам потрібно часу, щоб цих 100 кілограм реалізувати, і по якій ціні? Ви знаєте, на даний момент в мене спілкування в більшості випадків серед лікарів, фармацевтів більше медичного направлення. А також люди в других направленнях, які мене там знають, особисто мене там теж як сусіда, там знайомого, родича чи ще якось. І я стикнувся з тим, що більшість людей насправді про стільниковий мед дуже мало що знають. Вони не знають, як його вживати. Вони дивляться на цю рамочку, вони здивовані, кажуть, а що нам робити з нею? Ну, я розповідаю, там можна вживати, можна нарізати. І для них це трішки дивно насправді. Ось. А з другої сторони, якщо, наприклад, я от зібрав в стільниках, ось, є дуже багато людей, що саме вибирають тільки в стільниках мед. Вони розуміють, що в більшості випадків стільниковий мед, навіть взиму, в більшості випадків, він буде максимально зберігатися рідким в сотах. Далі, ті люди, які беруть в сотах, вони розуміють, що там точно нічого не домішано. Вони бачать, що він запечатаний, це значить, що він точно зрілий. Далі, дуже багато в мене є людей, які беруть з інших місць, замовляють по пам'яті.
Наприклад, в сенсі тому, що ось весна і перший мед саме на альпійську рамку у мене. Вони це прекрасно знають, там садковий мед, оці перші тільки якісь там, як там казали, підсніжники. Я сміявся довго, підсніжниковий мед. Ну, в моєму випадку перші квіточки і вже жилки збирають, запечатують цей мед і навіть говорять: от я хочу весняний, я хочу просто квітковий. І для мене це не є проблема, я можу без проблем відділити і розуміти, що це точно весняний, самий-самий перший. І їм відправляти, і вони вже будуть смакувати перший мед, наприклад, цьому році. А в інших бджолярів, на жаль, ще цієї можливості не буде. А навіть якщо вона й буде, якщо людина там захоче якось там буде мучити і бджіл, і себе, то я думаю, він не буде особливо зрілий. То значить, може бути таке, що там буде висока вологість, і ну, це буде трішки не те. Трішки не те. Да, дійсно, вологість та в будь-якому випадку, не лише в альпійцях, вологість меду це є важлива історія. Вологість вулику це також є важлива історія, тому що мед він аромоскопічний, гігроскопічний. Ми повинні ці речі враховувати, коли ми кажемо, що от мед хороший. Да, ми повинні це все враховувати. Особливо пасічники, які достають той вулик, той мед з того вулика. Валентин, таке питання по альпійських вуликах. От звідки альпійські вулики прийшли до нас в Україну? Ну, тобто, я згадую там початок десь 2010 року, і от вже ця тема почала так помаленьку десь просочуватись, тому що я брав діда журнал «Український пасічник», і там от альпійські вулики тепер в Україні, альпійські вулики, а як користуватись альпійським вуликом, альпійська система там. Ну, по-різному формувалися там тоді заголовки, але їх було дуже багато. От і відповідно, виходячи з цього, я можу зробити висновок, що ми з вами вже далеко не перші люди, які говоримо про альпійські вулики. Є безпосередньо на каналі велика кількість бджолярів в Ютубі. Є велика кількість бджолярів, які займаються альпійськими вуликами. Там той самий Медяник також має канал, також поширює альпійську систему вуликів. Тобто ми далеко не перші, далеко не останні, хто цим буде займатися. І виходячи з того, що це ще 10 років назад, вже не 10, вже 14 років назад я почав помічати, яким чином воно потрапило до вас, і яким чином, можливо, ви знаєте цю історію, як воно потрапило, звідки воно прийшло в Україну. Ну, те, що мені відомо з інтернету, з того самого Ютубу і від тих людей, з ким я розмовляв. Розмовляв я з багатьма людьми, котрі тримають саме альпійську систему або альпійську і іншу систему. Нас початківець говорить, що це все-таки був Роже Делон. А ось що він за декотрі міри пропагував на своїй території, у своїй країні, там Франція, хтось каже Альпи. Різниці немає. Сенс в тому, що в нього трошки була більша рамка, приблизно у 2 рази, і він планував рамку менше зробити на 108. Ну, це тільки було його планування. Потім говорять, що з'явилася людина у Львові, яка почала пропагувати альпійський вулик на 108. Саме в Україні. Далі говорять, що там він переписувався, там листувався з Роже Делоном і робив ці вулики, пропагував їх і вводив у них бджіл. На даний момент я, от, наприклад, знаю також от Медяник, там, якщо взяти з Ютубу, там Борода, Хомич, інші люди, котрі тримають або тримали, ну, в більшості випадків вони тримають, просто трішки зменшують пасіку, коли вже, ну, ми вже розуміємо, що всі люди не молодшають, а в більшості випадків з роками, ну, старіють. А ось, але від вулики вони не відмовляються і бджіл далі тримають. Що не сказати про інших бджолярів, котрі там тримають багатокорпусні вулики важкі, от на 12 рамок, на 10 рамок. Так, вони виходять в іншу сторону, там зменшують на 6, на 8 рамок Дадан. Все одно це важко. Вважаю, що все-таки батьком цього був Роже Делон, але з рамкою в 2 рази більше. І та людина з України, зі Львова, котра почала пропагувати це, і воно пішло
декотрій мірі навіть не мода. Чому? Ми ж знаємо, що більшість бджолярів з нас, ми консервативні. Щось там змінювати, витрачати кошти на нові вулики. Ну, давайте бути чесними перед собою і перед людьми. Ніхто не захоче. В більшості випадків один-два вулики максимум ще докуплять, на тому все і закінчиться. І альпійськими вуликами почали займатися саме ті бджолярі, які не захотіли зраджувати себе, залишати бджіл. І вони перейшли повністю на систему альпійський вулик, на рамку 108, де набагато легше фізично, просто фізично на тіло. Перейшли ті люди, які, наприклад, ну, не мають можливості якогось там найняти людей, там одну, двох, трьох людей, щоб допомагали, навіть при тій самій викачці. Немає можливості, наприклад, там запросити своїх дітей, внуків, виїжджали за кордон, хтось десь у великих містах на роботі. І насправді з альпійським вуликом людина, ну, середнього похилого віку може сама тримати там джил, може відкачувати, може, як я, лисицю ще давити, ті самі соти, продавати сотовий мед. Особисто одна. Так, це не буде настільки швидко, ну, наприклад, зняти корпус, запечатаним стільниками на альпійську рамку і віднести там приміщення. А потім глибокою осінню качати, це не є проблема, викачувати з неї мед. Чи, наприклад, ну, фізично це все набагато легше і не потрібно забувати просто-напросто про бджіл. Особливо дивитися мені так на деяких бджолярів, які там займалися все життя бджілами, а потім 60-65 років. Вони вже фізично не можуть, і взагалі в них ні одного вулика немає. Бо це просто їм дуже важко. Ось альпієць, якихось там 5-10 вуликів тримати, я думаю, для них це буде легко. Та й ви знаєте ж самі, коли дивишся на бджіл, піднімається настрій, і взагалі по-іншому дивишся на життя. Да, інколи, коли голова зривається вже від щоденної роботи, то їдеш на пасіку не для того, щоб вулики передивитися, а на того, для того, щоб просто там знаходитися, щоб почути, як ті бджоли гудуть. Настрій тоді однозначно покращується. Свого роду апітерапія. Не свого роду, це є апітерапія, але ну, така психологічна, скажімо. Тому цікава історія Роже Делон. До речі, теж дуже часто зустрічаю з Роже Делон, заголовки з Роже Делон. Я думаю, що люди з часом розуміють, що то щось подібне або різне. Ну, я, наприклад, для себе зараз не розумію, чи це одне те саме, чи це різне. Можете мені навести трошки від них дати кілька даних, щоб поняти мені, це одне те саме, чи це різне? Роже Делона і Альпійс на 108, там 215 міліметрів рамка з шириною, а у нас на 108. Вас мікрофон виключився, Валентин. Можна сказати, що насправді воно дуже подібне, а з другої сторони, 215 це одно важче. Ось. І тут уже виходить на, ну, можна сказати, у 2 рази. Два рази, ну да. Дивіться, в мене ще таке цікаве питання. От альпійські вулики, це, ну, судячи по назві, це з Альпійських гір. Да? Чи є якась логіка утримувати бджіл в альпійських вуликах в Карпатах? Ну, я думаю, якщо він називається Альпійський вулик, і якщо все-таки його пропагувати почали у Львові, там, де полонини, гори, то більш логічно, мені кажеться, здається все-таки, що Альпійський вулик підходить для такої території. І не даремно, що його назвали саме Альпійським. Ми розуміємо, що, наприклад, там просто. Давайте подумаємо логічно. Там якихось там 50 років десь в горах тримати лежак важкенький. Ну, це тільки в тому випадку, коли там, наприклад, сам зрубав дерево і там його зробив.
бо його тягнути, ну, буде важко, там, на підводі, кіньми, там, не знаю чим, важко, ну, чесно. Якщо взяти той самий альпієць, навіть його зробити десь там внизу і принести до верху, ну, набагато буде легше. То, мабуть, все-таки альпійська система в горах і в такій місцевості виправдана. Ну, і ще й з тої точки зору, що не завжди там дуже багато можна зібрати меду, а завдяки маленькому стільнику альпійський вулик, ну, дозволяє це зробити. Більшість людей знають, хто, наприклад, там матко-вивідним господарством займається, тримають бджіл. Більшість людей розуміють, що вони не можуть зібрати достатньо меду, або взагалі дуже мало його збирають, і тому вони займаються пакетним бджільництвом, а не саме збиранням меду, там, наприклад, з малини дикої, вереску чи ще тих рослин гірських, які там є. Тобто виходить так, якщо дотримуватись цієї тези, то альпійські вулики, якщо їх почнуть використовувати дедалі більше пасік, особливо в гірській місцевості, тобто Закарпаття, Прикарпаття, Карпати, то виходить, що на ринку буде більша кількість меду. Відповідно, Україна наситюватиметься і ексклюзивними медами, і більшою кількістю меду. Так, перше, монофльорні, є у нас поліфльорні меди, то ми точно будемо знати, що якогось там одного-двох видів квіток ми будемо мати оцей мед ексклюзивний, якого ні в кого немає. Звісно, ми розуміємо, що люди, які ніколи там, наприклад, як я особисто з Вейрху, ніколи там колись не пробував, ще 2-3 роки, я навіть не знав про такий мед. Да от навіть Далі там. з Вейріха мед, вибачте, я вас переб'ю. Є в нас тут Так. магазинчику. Це компанія Мед Карпат збирають. Вони також в Карпатах, там де Синевир, озеро близько поруч. Тому да, це цікаво. Ось далі мед там дикої малини, там чи ще такі цікаві дуже меди. І ми розуміємо, перше, якщо буде хоча би надставки, мається на увазі над основним якимось там видом других вуликів. Других видів вуликів, надставки будуть як магазини на альпійську рамку. Ми розуміємо, перше, що людина взагалі зможе зібрати цей мед. Ну, наскільки це можливо, вона справді зможе зібрати цей мед особливий. Далі вона зможе оцей маленький взяток короткий, саме в нього зібрати. Далі, слідуюче, цей мед людина може викачати або продати стільником. Потім люди, які хочуть спробувати, або навіть не знали, якщо є такі меда, і тільки сам пасічник пробував, а сусіди не знали, що таке є, тепер може широкий загал людей цей монофльорний мед купити. Ось, і посмакувати насправді, який цікавий цей мед. Додати його до чаю чи до кави. Бо якщо, наприклад, от взяти Вейрих, і коли я додаю його до чаю, то такий аромат. І не просто якийсь там чорний чи зелений чай, а розумію, що ти ще додав багато-багато різних трав. Ну, прямо лікарських. Ну, я Тут же це не ціла питати. От філософія. мед з Вейри, ну, чай з Вейрихом, каву з Вейрихом, от поспробувати, повірте, там, наприклад, китайські чаї, ото що люди дуже дорогі купляють, там смакують, це не гірше. І аромати оці, які переливаються, коли додаєш цей мед до цього чаю чи до кави, насправді дуже-дуже насищені. Я вважаю, що кожен на території України повинен спробувати мед з малини, а не так, що там малина там 10% чи 5% з останніми медами, там, ну, нектаром, що зібрала бджілка. Кожна людина повинна скуштувати там мед малини, там мед чорниці, справжній, ну, з великим відсотком, там, наприклад, того самого нектару з чорниці. Чи, наприклад, є, от кажуть, от у нас на півдні є люди, які збирають лавандовий мед. І там невеликі кількості, там є 100 гектар, є 200 гектар, так, це добре. А якщо там, наприклад, 2-3-5 гектар тої самої лаванди, і з максимальним відсотком нектару лаванди саме альпійцями можна зібрати.
Валентин, І вважаю, що так. вибачте, я вас переб'ю. Це виходить, що завдяки розвитку альпійській системі вуликів ми можемо Україну як медову державу підняти зовсім на інший рівень, на більш потужний, більш високий, не лише за різноманітністю медів, а й за їхньою частотою. Так, вважаю, завдяки альпійцю можна дуже сильно це розширити і дати доступ звичайним людям до таких медів. Далі нас будуть в інших країнах пізнавати не там не за медом, там з ріпаку, там соняшнику, ну таких медів мається на увазі, що всім відомі в світі. А Україну почнуть пізнавати там завдяки, що там 30-40 видів медів. І повірте, кожна людина, кожен пасічник, який має альпійський вулик в своєму регіоні, зможе щось особливе і щось цікаве зібрати саме в своєму регіоні. Ну, І він цим буде виділятися. я в цьому насправді бачу дуже шалений потенціал. От ви зараз мені це сказали, вона штовхнула мене на дуже гарні думки. Шалений потенціал саме для розвитку відвідуваності нашої держави іншими людьми з туристичною метою спробувати той чи інший вид меду. Тобто, напряму в українського пасічника є можливість підняти авторитет держави з точки зору медів, впізнаваності тих медів в цілому білому світі і залучити більшу кількість людей для того, щоб вони приїхали і побачили, як цей мед добувається. Тобто щось по прикладу, наприклад, альпійських медів, які там кажуть, о, в Альпах там шикарний мед, там, тому що або цей печерний мед в Туреччині, який там збирається десь високо. От в Україні важко виділити якийсь один конкретний, тому можна виділити просто багато і сказати: от дивіться, в Україні є понад 100 різних монофлорних видів меду, і тільки їх треба зібрати. І от приїжджайте, пробуйте, куштуйте. Я думаю, що це дуже дуже сильно дасть плюс для розвитку в цілому галузі, і міністри, держава і в цілому президент нам допоможе, що ми допомагаємо піднімати престиж. Подякую, верніше, ми допомагаємо піднімати престиж України в агросфері, тому що це, ну, ви ж знаєте, що представництво на міжнародному рівні це пряма вертикаль президента, і тут пасічники туди підтусовуються. Ну, це доволі дуже дуже круто, що от Альпійська. Я, наприклад, там кілька років назад і подумати про це не міг, що Альпійські вулики можуть дати такий широкий спектр, окрім того, що їх легко піднімати. Так, я ще хотів підняти таку цікаву тему. Більшість бджолярів, саме бджолярів тільки в основному, а також лісники, знають таку проблему в Україні, що у нас прирівняли акацію, або якщо латинь робіння, прирівняли до, ну, як до трави, До що інвазивної можна культури. усім, так, до інвазивної культури, що можна всім його зрубувати, не садити, і так вже дивитися через призму. Що воно не потрібно. Повірте, через деякий час, завдяки цьому веденню, акації або робінії просто не стане. І повірте, всі, хто мене зараз дивляться, як пасічники, так і люди, які тільки тримають там 5-10 вуликів, люди, які споживають і люблять оцей рідкий акацієвий мед, це буде дуже велика рідкість. Бо акацію в нас вже садити не будуть. А як там кажуть, а забороняти її зробувати не будуть. І ситуація така: саме альпійський вулик дасть можливість з цієї невеликої лісосмуги зібрати оцей саме акацієвий рідкий цікавий мед. Тому я вважаю, що відносно альпійських вуликів потрібно задуматися. Я вам скажу, що на рахунок акацієвого меду, я думаю, не секрет українській пасічницькій спільноті, що в європейських країнах дуже цінують саме світлі українські меди, не так темні, як світлі. І от тому соняшник його багато, він світлий, акація, вона світла, липа, вона світла, да, там той самий ріпак також світлий, тобто світлі меди найбільш цінуються. І от той прошарок акацієвий, він просто поступово буде зникати, якщо українські бджолярі, люди впливові в українському бджільництві, не будуть задумуватись про те, щоб відмінити, як мінімум, відмінити ці розпорядження
І ми не говоримо про те, щоб люди розсаджували робіння, тому що є інші види акацієвих. Ну, скажімо так, я не знаю, як там точно воно, але суть в тому, що акацій є дуже багато. От взагалі дерево як акація, їх там є щось до 50 видів, тих, що я там повністю заходив, дивився, вони ж ростуть на різних континентах. І ми можемо ті культури завозити, які не будуть, ну, скажімо так, собою витісняти інші дерева і все остальне, що росте навколо. Тому, можливо, розв'язок цього питання лежить в тому, щоб українські пасічники на своїх зборах розглянули інші культури, які є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день саме з точки зору акації вони є медоносні. І щоб ми їх почали поширювати в Україні, завозити в Україну, щоб український експортний потенціал меду був, ну, не знижувався з точки зору експорту світлих медів. Тому що на одному соняшнику теж не виїдеш, а так палітру збільшувати це доволі таки потужна річ. І знову ж таки, в цьому лежить ключ до успішного розвитку галузі в цілому. Так, згоден з цим. І коротко, якщо резюмувати, то завдяки, я думаю, альпійцям, оцій гамі і палітрі смаків дуже великих, можна знову зайнятися тим, що чим більше таких смаків, тим більше людей, спробувавши різні меди, звикнуть до того, що в них є на столі мед. І різниці не буде, чи це буде акацією, чи вейриха, чи гречки, чи навіть того самого ріпаку, чи садкового раннього, чи якогось там пізнього падівого, можливо. Різниці немає. Людина звикне до того, що в неї є мед на столі. А ви ж розумієте, мед можна додавати і до гарячих напоїв. Мед можна споживати зовсім, насправді, кулінарії багато з чим. І просто зостанеться ця звичка, яка дасть великий плюс не тільки особисто людям, а й вашим дітям, вашим батькам. І я вважаю, що це позитивна звичка, а як колись тільки дуже багаті-багаті люди та пасічники могли тримати в себе мед в достатній кількості на столі. На даний момент стало в цьому, я вважаю, набагато проще, легше. Тому кожному бажаю мати хоча б два види меду у себе на столі та вживати на постійній основі. Це взагалі круто. Що ж, панство, я вам дуже дякую, що ви додивилися відео до кінця. Якщо ви додивилися, значить вам цікаво. Тому роблю рекламні вставки. Підписуйтесь на телеграм-канал Альпійський вулик UA в описі під відео закріплено. Підписуйтесь на канал Валентина Апіс Генуїс в описі під відео закріплено. Звертайтесь до Валентина. Номер телефону я також знизу залишаю. Ну і підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ми для вас будемо ще багато таких цікавих інтерв'ю робити. А ваша задача, якби то робити так, щоб нам було цікаво це все діло робити. Ну і замовляйте продукти з нашого магазину. Про пасічницьке, але то все таке. Ви так знаєте, що в нас є магазин, доступні ціни, гарна якість. На все добре, і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ, Валентин. Все, вже пора вивчити. Вам сьогодні за заняття два. Ну, то все жалко, я думаю, глядачі зрозуміють. Ще раз усім дякую за те, що додивилися, за те, що будете дзвонити, за те, що будете замовляти, за те, що ви просто-напросто на своїй пасіці, великій чи невеликій, будете мати додатково 2, 3, 4, 10 альпійських вуликів. І з часом ви зрозумієте їхні позитивні сторони. А також розширюйте, поширюйте по можливості знання про мед і про альпійські вулики. Усім дякую.